Зірки теж люди і люблять хизуватись в інстаграмі своїм життям. Які ж селфі та відео вони викладають в перервах між постійними зйомками та шаленими вечірками. Я покажу все найцікавіше. Поїхали! Олег Винник. Напередодні улюбленець українських жінок похвалився в інстаграм своїм оригінальним подарунком. Автопортрет нарешті навчився малювати. Дякую за такий незвичайний подарунок, підписав своє фото артист. А кому дякую, не написали, ехо леже. Тепер ваші прихильниці знаєте, як будуть ревнувати. Енріке Іглесіас. Напередодні популярний співак, який, до речі, незабаром завітає до Києва, виклав в інстаграм кумедне відео про те, як він розважає своїх 8-місячних двійнят. І просто замилував ним усю мережу. Ну, самі подивіться. Складна аудиторія. Прокоментував Енріке. Оце, я розумію, зразковий татусь. Як виявилось, не тільки співати вміє. Брітні Спірс. Днями американська поп-діва показала в своєму інстаграм, як її балету доводиться будити зірку перед концертом і що їй потрібно прийняти, щоб збадьоритися і вийти на сцену. Іноді вам просто необхідно морозиво. Час шоу, прокоментувала співачка. Морозиво? Брітні, ти серйозно? Знаємо, що тобі потрібно насправді, тобто хто? Ну, звичайно, 24-річний коханий Сем Асгарі. Олександр Педан. А от наш український телеведучий та шоумен показав своєму інстаграм, як яскраво він проводжає літо, насолоджуючись теплим сонечком та соковитим кавуном. Шок? Це коли прокинувся і зрозумів, що останній день літа. Розповідайте, що встигли зробити? Підписав своє фото Педан. Та що встигли, Сашко? Картоплю посадили, картоплю викопали. А літо відпускати я ще не готова взагалі. Джанлука Вакі. А ось цей італійський мільйонер, чи там вже банкрут, який все одно вічно танцює, показав, з яким настроєм він проводжає це літо. В червоних трусах, та іншого я, в принципі, і не очікувала. Давайте продовжувати танцювати, це офіційний виклик, прокоментував своє запальне відео Джанлука. А й справді, чому б і ні? Давайте, все ж таки п'ятниця сьогодні, і дарма, що останній день літа! На цьому все. Побачимось вже наступного тижня. Ставте лайки.